Ой, щось є. Всім привіт. Привіт. Вийшли на риболовлю. Сьогодні випробувати нові приманки саморобні. Ось такого лящера зробив. Міні-джерка. Сьогодні в планах його випробувати. Прийшли спочатку з цієї сторони, а тут трохи мілководно. Та не хочеться зараз його обірвати сразу. Почнемо з приманок, які йдуть по верху. Блешня Бух і блешня Україночка. Україночку можна і пів метра провести. Так що Юда почне з неї. Так, а я буду розловлювати якісь із нових приманок. Ось цієї почну. Риболовний болт третьої версії. Гра в нього взагалі супер вийшла. Так, ось цю приманку буду розловлювати. Взимку робив. Цю з мальком. Ну і на судака, на жереха. Жереха, правда, зараз рановато ловити. Ну, судачка, судак вже повинен брати. Ще є і різні приманки. Це я вибрав самі такі перспективні. В магазинах нічого немає. Все саморобне. Блешня качур. Атом саморобний. Мандула і вертушка. Це той, типа, як його, шваблер. Репліка на ваблера. Катана. Осінню прошлої непогано показала себе. Ну і це джигова оснастка. Джиг-лопата. Дюлі вже з першого закиду щось клюнуло. А на що? А, на Україночку. Ну що ж, щось вже цапало, да? Моїм підписникам хочу порекомендувати магазин, де я купую свої снасті для риболовлі. Це магазин «Золотий рибак». Чому саме він? Ну от, наприклад, наш улюблений спінінг на щуку «Фаворіт X1». Подивимося, скільки він коштує на промі. В середньому – 1970 гривень. А в магазині «Золотий рибак» цей же спінінг коштує 1940. На 30 гривень дешевше. Але не це головне, а те, що по промокоду «Саморобна рибалка» ви зможете отримати додаткову знижку – до 20% на весь товар в магазині. А в асортименті магазину ви зможете знайти все, що вам потрібно для риболовлі і туризму. Посилання на магазин залишу в описі і в закріпленому коментарі. Чийсь кормачок. Хтось обірвався. Ой, щось є. Зійшло. Ой, зійшло. На Україночку. Ой, яка тут риба була. Це був короб. На таку блясинку.
Зачепила. Паска вже йде. Ми знаходимося на орендованому ставку, прямо в межах міста. Якраз орендар приїжджав, заробок привіз. Тонну коропа і 150 кг судака. В цьому році можна буде відірватися по коропу. Не хочу нічого вони клювати. Є в мене одна секретна блешня. Правда, вже копія. Напевно, сама уловиста, яка в мене є. Із всіх. Є в мене ще різні поролонки. Ось така. Ось така поролонка є, ось така гетто-панк, ось ця блешня. Саме цей колір, це копія на оригінальний Кастмастер. Це джигова тема. Якщо вже на це щука не візьме, то вона взагалі нічого не захоче. Саме смішно, що на оригінальний Кастмастер в золоті я ще ні разу рибу не піймав. А в цьому кольорі, то я не знаю, ну точно за 100 кг вже щуки наловив. Клас. Дві, які файні, а? А що лящер? Це лящер, не я лящер. Так, диви, джерк треба вести не так, як ти ближню ведеш, а за що його чіпляти? Дергати. За морду? Да, Юль, там одне кільце. Мій лящер зацепився. Наболтало лиш? Питаюся. Лящер, в общем, дав якоря, склеїв ласти. Обірвав я його. Вітерець. Чого він сам по собі плаває? Чого він відбився від берега? Сам по собі плаває. Може його зловити блешнею? Юль. Зловити? Що думаєш? Ну да, він тяжкий. Та чого? Попробуй. Ага. Ти
нитка в мене тут 0,16. А, ні, чого ви тут тягнете? А чого ні? Попав. А, блін, випала блешня. Ні, ну що, що, ну човна я ще не ловив ніколи. Риба не клює, хоч човнів половим, да? Та юханий бабай. Вілька щось піймала. Там що? А? Ти забагрила когось. Ну, вряд ли. Ні-ні, її забагрила, скоріше. Ні, ну це, щоб Юлька не піймала, це... О, показалося. Не спіши. А поцака де? В машині. А на що тут поцака? Тут же живе. Угу. Тут вони подихали. Блін, з берега собака. Що в нас, Юля, буде коропець з грибочками? Ні, ну щоб щука там швидше би пішло діло, випирається це короб. Ти його береш, там шнур 0,1. То я ще довго не знаю. Може я за пісакою побіжу? А ні. Давай так, щоб не... Так, короб. Короб? Ага. Ну давай, ще трохи. Підіжми фрикціон. Не понял. Диви, не поганий. Нічого собі. Я думав, там маленький. Блін, зараз відчепиться. Та подиви, які краси. Та взагалі на... Блін. Відчепився. Оце красень. Ні, ну такого вже можна взяти. Скільки? Під кіла 3? Є? Щось є? Це на що, на ту катану? Ну, так. В смислі, з першого закиду? Паш, ти що, ух, впирається.
тільки що зробила. Дудух! Щука! Блін! Зійшло? Зійшло! Йоханий бабай! Покажи. Ось така саморобна блешня катана. Скільки? Дай мені чого. Зараз поставили її, так? Да, із першого закиду. Пробуй. Я в шоці. Сьогодні вже взяв магазинні приманки. Деяких там брендові, популярні. Тоже пробували МЕПС і інші приманки. Палочки тягну. Не клювала сьогодні щука. Думаю, вся причина в тому, що орендар набирає воду. А риба ой як не любить ці перепади. Так, зважимо коропа. Нулі. Три з пол... 3400. Я й так і казав. 3-3,5. 3,5 кілограми. Тепер зробимо приманку лящер. На липовому брусі малюємо підлящика. Ножовкою відріжемо зайве. На пелюстковому крузі обробимо вже більш точно, до лінії. Робимо розмітку. З однієї сторони наша приманка буде трохи вужчою. Точних розмірів немає, все роблю практично на око. На пелюстковому кругу обробляємо. Вийшло ось так. Наждачним папером округлимо края. Свердлимо отвори під петлі. Із нержавіючого дроту 0,8 крутимо 3 петлі. Палимо заготовку. Нанесемо епоксидку на петлі. І вкрутимо на місця. Металевим дротом зробимо вигини, щоб були схожі на жаберні кришки. Фрезою виберу передні і задні частини приманки. Металевими кульками огрузимо нашу приманку. Кульки садимо на швидку епоксидку. Ось так повинно вийти. В верхній частині на епоксидку садимо половину фарбованого пір'я. Чіпляємо оченята. Смола для воблерів заліку. Трошечки хамелеонового пігменту, який буде дуже добре дивитися на чорному. На таку приманку в мене пішло смоли 1 грам. Шуруповерті на мінімальних обертах залишаємо приманку на 2 години. Ось такий хамелеоновий підлящик з файною зачіскою у нас вийшов. Вагою в 9 грамів.
Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд!